Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. У Криму вигадали, як зменшити кількість російських туристів. Міра виключительна, але зв'язана з тим, щоб на майські праздники ограничити міграцію. Житель Севастополя хоче позбутися російського паспорта. Ти кріпосний, ти вже не виїзний з цього путінського концлагеря. На окупованому Кримському півострові перша офіційна смерть від коронавірусу. Пацієнт помер у Севастополі. За даними місцевих підконтрольних Росії чиновників, у чоловіка були ускладнення, а також онкологічна хвороба. Перед травневими вихідними виконувач обов'язків так званого губернатора Севастополя Михайло Розважаєв закликав жителів міста уникати контактів із іншими людьми і залишатися вдома. Говорить о том, что ситуация стабилизировалась в Севастополе, она там позитивная, дает возможность расслабиться, никаких оснований нет. Поэтому еще раз хотелось бы обратиться ко всем севастопольцам, выбрать стратегию на предстоящих длинных выходных, нахождение либо дома, либо на дачных участках, либо где-то, где находиться в изоляции, не в компаниях, не перемещаться без надобности. Станом на 1 травня у Севастополі всього 84 хворих на коронавірус, у Криму таких 100 осіб. Українська влада ставить ці цифри під сумнів і не виключає, що вони можуть бути меншими за реальну кількість хворих на півострові. Напередодні травневих вихідних підконтрольний Росії голова Криму Сергій Аксьонов укотре порушив питання, як бути з туристами з Росії, які попри карантин їдуть на півострів. Раніше він уже звертався з проханням не приїжджати в Крим, допоки існує загроза поширення коронавірусу. Минулого тижня російська поліція почала перевіряти всі адреси, де мали б мешкати приїжджі на півострів. На в'їзді до Криму зі сторони Росії вони мають заповнити спеціальну анкету і вказати адресу місця проживання. Знаходять далеко не всіх, тож поліція тепер займається, зокрема, ще й розшуком у Криму російських туристів, які не дотримуються самоізоляції. Оскільки повноважень закрити Крим на в'їзд Сергій Аксьонов не має, цього тижня він вирішив відправляти на примусову обсервацію всіх, хто приїде на півострів на травневі свята. З цілею обмежити поток приїжджих на сьогоднішній день на полуостров на ці 12 вихідних днів ми прийняли рішення на тому, що всі приїжджі, не маючи кримської прописки, в даному випадку, не маючи собственності апартаментів або квартири на території Республіки Крим, де могли б знаходитися, будуть поміщені в обсерватор на 2 тижні. Міра виключна, але зв'язана з тим, щоб на майські праздники ограничити міграцію. В російському уряді Криму побоюються, що після травневих на півострові може бути сплеск захворювання на коронавірус. Голова Кримського управління Розспоживнагляду Наталія Паньковська розповіла, де у Криму нині найгірша ситуація з коронавірусом. К сожалению, не все наши регионы выглядят ровно. И у нас два региона, такие как Ялта и Алушта, это наши курортные регионы. У них показатель заболеваемости выше некоторых субъектов в Южном федеральном округе и выше Крымского в 4-4,5-5 раз. Поэтому именно в этих регионах необходимо очень жестко относиться к тем требованиям, которые сегодня приняты на уровне республики. Іван із Санкт-Петербурга приїхав в Алушту ще у березні – відпочивати. Цього тижня він звернувся у редакцію «Крим Реалії», оскільки в Алушті його оштрафували за порушення режиму самоізоляції. Поліція помітила Івана на велосипеді. Як виявилося, він був далеко від місця проживання. Суд вирішив, що чоловік має сплатити штраф – 20 тисяч рублів, що близько 7 тисяч гривень. Росіянин зі штрафом не згоден. Він розповідає, формально карантин у Криму жорсткіший, ніж у його рідному Санкт-Петербурзі. Але, наприклад, в Алушті його не надто дотримуються. Все люди ходять совершенно спокійно по вулицям. Тобто в місті нікого не трогають. Я от в два магазини смог в один позвонити, прийти, в другий просто постучав. Тобто в хозяйственний магазин можна клей для обуви купити. Да? Просто постучав, мені продали клей. В Алушті закрита набережна, і от це єдине, мабуть, обмеження. Ну і закриті всі кафе-столові. Я вот живу напротив отеля Порто-Маре. По правилам же все отели должны быть закрыты. А вот я прекрасно вижу, как в этом отеле вчера вечером какой-то праздник был, живет куча народу. Как-то заставляет себя совсем не выходить из дома, не ездить на велосипеде, я не знаю. Мне кажется, это слишком чересчур. Про те, як виглядає карантин у Сімферополі, Крим Реалії запитали у місцевого активіста Олексія Єфремова.
ходят патрули, очень много по городу штрафуют, так что лучше передвигаться на каком-то любом виде транспорта, там даже на велосипеде, чтобы не быть пойманными и наказанными, что называется. Примеры, когда людей даже вот во дворе там собственного дома, в парках, даже в лесу, там вместе с лесниками останавливают, штрафуют. Практика распространенная. Меня гаишники останавливали, ну, благо я был возле дома. Проверяют еще на алкогольное опьянение, потому что люди, опять же, от нечего делать. Сейчас уходят некоторые даже в запой. Но, опять же, очень многие работают. Магазины там делают вид, что они там на доставке, но на самом деле там можно купить практически все. Карантин у Криму продовжили до 11 травня, у Севастополі – до кінця місяця. Водночас із 1 травня на півострові дещо послабили обмеження для деяких підприємств сфери послуг. Відновили роботу, наприклад, перукарні, ремонт комп'ютерів, магазини будівельних товарів. В ефірі «Крим Реалії». Попри те, що заїхати до Криму зі сторони Росії можна майже без перешкод, в'їзд на окупований півострів із Херсонської області російські прикордонники обмежили ще у березні. Обмежили і виїзд. Принаймні, з неможливістю виїхати із Криму зіткнувся у квітні радянський дисидент, житель Севастополя Олег Софяник. Цього місяця він двічі намагався виїхати на підконтрольну частину України, але зробити цього не зміг. Раніше Олег Софяник заявляв Крим Реалії, що у Севастополі його переслідують за його проукраїнську позицію. Софяник – плавець-марафонець, рекордсмен Книги рекордів України. У 2019-му, наприклад, він присвятив один зі своїх запливів роковинам депортації кримсько-татарського народу. Цього тижня Олег Софяник розповів Крим Реалії, як намагався виїхати з окупованого півострова. 27 апреля пытался повторно выехать на материковую Украину, поскольку я нахожусь здесь под постоянным прессом российских силовиков, ФСБ. Вторая причина гуманитарная, у меня квартира в Днепропетровской области. Ну, меня останавливают и не пропускают на основании, как они сказали, распоряжения правительства Российской Федерации о том, что все граждане Российской Федерации и либо лица, имеющие вид на жительство, не могут выехать из России. Наличие украинского паспорта для них ничего не значит, потому что наличие российских документов для них это основное. Если у тебя есть какие-то эти российские уцвайсы, то все, ты крепостной, ты уже не выездной из этого вот путинского концлагеря. Тепер Олег Софяник планує добитися анулювання свого російського паспорта, який він отримав уже після початку окупації півострова. Він також вирішив звернутися до Європейського суду з прав людини. На думку Софяника, Україна має всіма доступними методами вимагати від Росії випустити її громадян із Криму. Я единственное надеюсь, выход из этой ситуации, что они аннулируют мой российский паспорт. Либо если Зеленский, правительство Украины надавит и не разрешат выехать, или там остальным гражданам вот Украины, которые вот сейчас вот заблокированы в Крыму. Потому что на самом деле там человеческие трагедии очень большие. Я встречал людей на границах, у которых там со мной проходили, вот в Сумской области женщина проходила, у ней там дом, у ней там муж, у ней там дети. Но она не может уехать, потому что у нее просто вид на жительство. И ее не выпускают. Представниця Кримської правозахисної групи Ірина Сідова припускає, що обмеження на виїзд із Криму можуть лишатися в силі ще якийсь час після скасування основних карантинних заходів. Сроков ніхто ж не ставить, то есть это все на усмотрение местных де-факто властей, да? Когда они захотят, тогда они ограничения снимут. У них сейчас развязаны руки, и они к людям, которых они вынудили получить это российское гражданство в Крыму, относятся, по сути, во времена крепостного права. Да? Хотим выпускаем, хотим не выпускаем. На самом деле это неправильно, потому что, конечно же, с точки зрения международного гуманитарного права не обязаны всех выпускать граждан Украины на территорию Украины и остальную, потому что человек может по ситуации гуманитарного характера по каким-то своим причинам ехать. В украинском постановлении, которое ввели с началом пандемии, сказано, что по причинам гуманитарного характера из Крыма люди могут выезжать, которые с крымской пропиской на территорию материковой Украины. И украинские пограничники, вот в случае Олега Софяника, они бы этих людей, конечно, выпустили. Російські чиновники у Криму заяву Олега Софяника не коментували. Ірина Сідова із Кримської правозахисної групи радить кримчанам, які зіткнулися зі схожою проблемою, звертатися до правозахисних організацій, щонайменше за безкоштовною юридичною допомогою. Українські прикордонники раніше також запровадили обмеження на в'їзд та виїзд із Криму з огляду на пандемію коронавірусу. Представник Державної прикордонної служби Іван Шевцов розповів Крим Реалії, що в квітні адміністративний кордон перетнули 1100 громадян. 800 із них приїхали на підконтрольну територію, решта вирушила в окупований Крим.
Зараз на материкову частину України ми пропускаємо лише тих громадян, які тимчасово перебували в Криму і повертаються на материкову частину України. Тобто тих громадян, які мають прописку на материковій частині України. А на територію окупованого Криму пропускаємо лише тих громадян, які мають відповідну реєстрацію на території окупованого Криму. Пасажиропотік в цей період, якщо порівняти з минулим роком, то за добу через адмінмежу в цей період приїжджало близько 4-5 тисяч громадян. Зараз 20-25 громадян за добу. У квітні окружний адміністративний суд Києва відкрив провадження за позовом адвоката і кримчанки Юлії Лісової. Вона оскаржує розпорядження Кабінету міністрів України, яким у березні обмежили перетин адміністративного кордону між тимчасово окупованим Кримом і Херсонською областю. Адвокат наполягає, що обмежити свободу пересування можна лише законом. Крім того, за її словами, такі карантинні обмеження є дискримінацією громадян України за місцем реєстрації. Далі у програмі кримчани не потрапляють в обмін між Україною і Росією. Чому? Переговори ведуться постійно, і для нас важливий кожен українець. І чому так зване патріотичне виховання в Криму – це воєнний злочин? Одна із цілей – це призвати в дальнішому цих дітей в російську армію. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова цього тижня провела онлайн-зустріч із родичами низки політв'язнів із Криму, які перебувають на окупованому півострові або в Росії. Омбудсмен розповіла, що переговори про їхнє звільнення тривають, а поки необхідно налагодити ефективну комунікацію між родичами і причетними до обміну органами влади. У списку українців, яких повернули на підконтрольну Україні територію під час останнього обміну 16 квітня, кримчан не було. Не було кримських політв'язнів і в переліку тих, хто повернувся в рамках обміну наприкінці грудня минулого року. Президент України Володимир Зеленський тоді заявив, що політв'язні з Криму – це окремий трек у переговорах із Росією. Водночас голова об'єднання родичів політв'язнів Кремля Ігор Котелянець розповів Кримреалії, що родичам політв'язнів про переговори нічого не відомо, бо контакти між ними і Офісом президента фактично відсутні. В прошлом году как-то с этим было попроще, и мы понимали, что происходит, нам рассказывали, что происходит. Мы видели обмены, которые состоялись в сентябре и декабре. У нас были регулярные контакты с офисом президента. В этом году как-то все заглохло. На письма наши не отвечают, на обращения наши не отвечают, и мы не понимаем, что происходит. Низку політв'язнів Росії з Криму, наприклад, кінорежисера Олега Сенцова, вдалося звільнити у рамках великого обміну у вересні минулого року. За даними українських правозахисників, нині у Росії в полоні близько 90 українських громадян із Криму. Серед них, зокрема, фігуранти так званих справ Хізбут-Тахрір та справ українських так званих диверсантів. Речниця президента України Юлія Мендель зазначила у коментарі Кримреалії, що обмін є чутливим процесом, а тому їй складно дати відповідь, на якому етапі ці переговори. Це дуже чутливий процес, залучено дуже багато людей і дуже багато нюансів, як юридичних нюансів, так і пов'язаних питання з правами людини. Процес взаємного звільнення людей – це постійні дискусії, постійний зв'язок з різними групами, підгрупами, які беруть в цьому участь. Дуже складно коментувати, на якому зараз це все відбувається етапі і чого взагалі очікувати. Якщо ми вийдемо на гора ці елементи переговорів, які зараз відбуваються, то це може призвести до не дуже охочих бажаних наслідків при самому обміні. Переговори ведуться постійно, і для нас важливий кожен українець як на окупованих територіях Донбасу та Криму, так і на території Росії. Голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук погоджується, що переговори щодо обміну – це чутливий процес. Але, каже, це не значить, що з родичами політв'язнів не потрібно комунікувати. На думку правозахисниці, неприйнятною є ситуація, коли родичі змушені проводити акції, аби представники влади звернули на них увагу. Коментуючи причини, чому в списки на обмін поки не потрапили політв'язні Росії з Криму, Олександр Матвійчук висловлює припущення, що за звільнення цих людей Росія може вимагати від України політичних поступок.
Я думаю, я не відкрию для вас жодного секрету. Останнім часом дуже часто звучить словосполучення «вода до Криму». Чи стається в перемовному процесі, чи ні, я не можу сказати, тому що я взагалі не дотична до процесу обговорення. Але такі сигнали існують. І на що я б хотіла звернути увагу, 29 грудня, коли повернулися українці з окупованого Донбасу, Володимир Зеленський, коментуючи цю радісну новину, сказав, що ми будемо боротися за повернення доти, доки кожен з українців в неволі от не повернеться додому. І мені здається, що, на жаль, ні він, ні його офіс досі не розуміють, що це означає, що вони будуть боротися, допоки Крим і Донбас не буде деокупований. Ми говоримо не тільки про 89 людей, які в списках правозахисників знаходяться за ґратами в окупованому Криму і Росії. Ми говоримо про близько з 5,5 мільйонів людей, які проживають на окупованих територіях. 17 квітня родичі кримських політв'язнів Росії провели онлайн-акцію із хештегом «Поговоріть із нами». У соцмережах вони звернулися до президента України Володимира Зеленського з вимогою зустрітися з ними і прояснити ситуацію з обміном. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті «Крим Реалії». До 3 квітня прямо вдома можна відвідати міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс». Цього року, з огляду на пандемію коронавірусу, фестиваль відбувається онлайн. Головна тема – підлітковий дух, тож значна частина фільмів і дискусії з фестивальної програми присвячена саме молоді. Так, цього тижня у рамках фестивалю відбулася дискусія «Дитинство в окупованому Криму». Кримреалії вирішили розпитати її учасників, як змінилася система виховання на півострові після початку окупації його Росією. Раніше українські правозахисники вже висловлювали стурбованість тим, що Росія активно мілітаризує дитинство у Криму. І наголошували, що згідно з міжнародним гуманітарним правом, пропаганда, яка схиляє людей на окупованій території до служби в армії держави-окупанта, є воєнним злочином. Голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник розповіла Кримреалії, що російське так зване військово-патріотичне виховання молоді на півострові реалізують із 2014 року. Само это патриотическое так называемое воспитание, оно было утверждено еще в 2014 году Аксеновым, он тогда подписал указ, утвердил концепцию патриотического и духовно-морального воспитания населения в Крыму. И как раз анализируя эти мероприятия, мы уже пришли к выводу спустя несколько лет о том, что на самом деле речь идет не о воспитании и не о реализации права на образование, а о целенаправленной политике милитаризации, которая происходит в Крыму. И более того, не только министерство так называемое образование в этой системе, практически все так называемые министерства Крыма подчинены этой политике милитаризации. И одно из наиболее ужасных, что, на наш взгляд, в этом всем есть, это то, что дети встроены в эту довольно мощную систему милитаризации. Правозахисниця впевнена, такая система виховання має конкретну мету. Проблема в том, что мы говорим не только о каких-то разовых акциях и мероприятиях, как марши на 9 мая или дата 18 марта в Крыму, так называемая «Крымская весна». Речь идет о том, что ежедневно через систему образования, плюс через систему спорта, что собрала также наша организация, дети подвержены милитаризации, одна из которых целей – это призвать в дальнейшем этих детей, когда они станут совершеннолетними, в российскую армию, что тоже является военным преступлением. А второе, скажем так, более глобальная и стратегическая цель – через эти милитаристские мероприятия в школах и в системе спорта и культуры вообще уничтожить проявление украинской идентичности, чтобы дети перестали иметь любую связь с украинской культурой, вообще с украинским сознанием, и были полностью гражданами Российской Федерации в плане своей идентичности. З 2014 року у Криму з'явилася низка російських молодіжних так званих військово-патріотичних організацій на кшталт юнармії. Є кадетські класи, де учні виховують у дусі служіння Росії. Є навіть кадетські козачі класи, як то в гімназії номер 10 у Сімферополі. Йдеться не про українських козаків, а про російське так зване казачество. Як це виглядає на практиці, розповідала минулого року в ефірі місцевого радіо директор гімназії Наталія Трещова. Это особенный кадетский класс. Это единственные казачьи классы, кадетские, которые есть в Республике Крым. Ребята должны видеть казачью культуру. Конечно, у них есть атаманы. У них очень проводится очень много мероприятий. Они знакомятся с бытом и культурой казаков не только, которые есть на территории Республики Крым, но в том числе, которые есть у нас в данном случае в других регионах. И у них растет это движение. У них был вначале один казачий класс, теперь у них уже три казачьих класса. Пятый, шестой, седьмой.
Юрист громадської ініціативи «Кримсос» Ольга Куришко зазначила у розмові з «Кримреалії», що захистити дітей у Криму від такого впливу Росії фактично неможливо. Это принудительно, то есть родителям приходит информация о том, что обязательно к посещению эти уроки военно-патриотического воспитания. Если ребенок не ходит, тогда от родителей требуют письменного объяснения, почему ребенок не ходит. И это именно большой признак давления со стороны властей на родителей и на ребенка. Я бы говорила здесь о том, что именно Украина должна вытягивать этих детей сюда, на подконтрольную территорию. В первую очередь это путем создания таких хороших образовательных программ. Это улучшение доступа к образованию на подконтрольной территории Украины. Ольга Куришко розповіла, що наразі діти з тимчасово окупованого Криму не отримують статусу постраждалих від міжнародного збройного конфлікту, на відміну від дітей із непідконтрольних територій Донбасу. За словами юристки, це питання держава має врегулювати. Восени минулого року прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження за статтею про порушення законів і звичаїв війни з огляду на залучення молоді окупованого Криму до російського так званого військово-патріотичного виховання та служби в російській армії. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда «Крим Реалії». Зустрінемося наступного тижня. «Крим Реалії» – 20 хвилин про головні події на півострові.